Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі АДІ. І сьогодні у нас козачки не рейтинг, хоча в нас по суті правила рейтингу. Усе, окрім захоплювати можна буквально все. І селян, і всі будівлі, і артилерію, і всьому подібного. Так, як бачите, у нас знову, щоб і добре було, Португалія. Ну що ж, давайте будемо грати Португалію, граємо 3 на 3. Ну, серед своїх супротивників я знаю лише червоного і перса, якщо не помиляюся. Інші мені і союзники також невідомі. Так, трошки на пришвидшеннях ми побудуємося максимальненько. Бо я думаю, тут як-не-як 3 на 3 плюс артилерія буде доволі цікавенько. І бачимо, ми вже третю золоту шахту побудували, ми риночок, на якому активно торгуємо. Так, це все в нас є. І давайте тепер третій міський центр, кузню, все на раз. Ще якогось нехорошого в нас, бачимо, є ще гора, на яку можна ставити військам. Ну, я таке не особо люблю. Бо, як завжди, туди хтось встане, не дуже хороший. І давайте будемо заповнювати золоті шахти все, що є. І зразу ставимо військові будівлі. Так, в принципі, ми послали останніх селян на золоту шахту. Золото ми вже, в принципі, займаємо. І також треба не забувати за нашу академію, навіть якщо кинемо додатково селян туди. І виробництво зразу, давайте запустимо мушкетерів. І нам треба ще залізну шахту взяти мінімум одну, щоб зараз наші війська не зупинилися в виробництві. І треба підкупляти трошки грошенят і прокачувати золоті шахти, як-не-як. Ну і вугілля теж хоча б на початку ми поставимо одну, решта на золото. Ну і по можливості будемо якось це все агітувати. Давайте зразу перший ап на харчі. І давайте хоча б 6 барабанщиків, щоб ми знали, де ми є і що ми будемо робити. Тут все добре, а от харчі треба як-не-як підкупляти. Давайте зараз будемо апати решту золотих шахт. Бо зайняли ми їх швидко, а от прокачка в нас щось дуже довго йде. Навіть надто довго. Так, 6 чоловік, давайте сюди зразу апаємо золоті шахти по можливості. І будемо зразу кидати барабанщиків, де тільки можна і не можна. Бачимо, наш союзник в помаранчевій щось не сильно, скажімо так, розвиває свої, скажімо так, розвідкові дані. Так, золото ми проапали, беремо сокиру. І давайте зразу... Так, останні селяни нас зайшли в шахту. Трошки пізновато зайшли, ну що поробиш. Так склалася їхня доля. І тепер всі дуже на дерево і на камінь. Так, ну тут гора нам взагалі не пасує від слова зовсім. І хочемо чи не хочемо, а нам прийдеться її, на жаль, замурувати. Трошки підковимо каменю і треба поставити дип. Бачимо, наші супротивники так доволі непогано розвиваються, особливо перших два. А фіолетовий слабенько. Так, щоб вам добре було з тою стіною. Але нам треба по-любому її поставити. Інакше ми можемо проіграти через цю височину. Якщо її займе супротивник, то нам буде трошки біда. Так, вугілля ми займаємо перші, нам потрібна підкова. Також швидкострільність і не тільки. Давайте з цієї сторони. Також закладемо каркас кам'яної стіни, щоб цю гру максимально ізолювати. Так, і давайте зразу будемо ставити перші стайні. І не забувати за інші шахти. Це також доволі важливо. Хоч нам пасувало би ще кинути людей на дерево, але, на жаль, так не вийде. І давайте поставимо паркан Яценюка. Того самого, який гроші виділені на цей паркан вкрав, скажімо так, по факту. І зараз десь там гуляє, скажімо так. Чи як правильно. Так, а що в нас тут?
Ага. Прийшов військовий списоносець нашого союзника і зніс нам стінку випадково. Ну, печальненько, це печальненько, не спорю. Давай сюди. І нам треба ще поставити іншу стайню. І давайте одразу ардепо. Ну і шахти трошки позаймаємо. Куди без цього? Так, ви давайте на паркани цінюкам. І нам треба ще поставити паркани цінюка. Пасувало би дуже від нашого союзника. Та щоб тобі добре було. Ще й барабанщика свого вбили. Ось так буде у нас парканчик. Артилерія в нас пішла. Ну, бачу, в нього теж непогана розвідка, так що в нас можуть бути проблеми з цим гравцем. Так, і ми не запустили робити свою кавалерію. Ах, видно, будемо робити ми більше піхоти. Давайте ставимо ще одну на піхоту, казарму. Бачу, в нас з кавалерією трошки не задалося на даній карті, тому апаємо харчі. І розподіляємо. Ну, швидкострільниця, це ще мова взагалі не йде. Ну, бачимо, трошечки нам не встигаємо ми це все зробити, на жаль. І тому ми зараз ось це, що можна, порозподіляємо, де тільки можна. Ну, дивіться, як вони гарно вимурували стіну. Щоб вам добре було, шановні. Так, а ви давайте сюди. І ти, засранчику, сюди йдеш. Так, священників ми запустили. Так, 10 тисяч дерева. Ну, дерево у нас зараз буде, але суть не в цьому. Так, дерево пішло, третя стайня. Що нам треба? Нам треба золото, щоб мати підкову. Знач ми поки не беремо її. У нас знову проблеми невеличкі з провіантом. Ну, що поробиш? Маємо те, що маємо. Так, третя стайня в нас пішла. Я б казав ще побудувати. Трошечки, навіть можна ті дерев'яно ще поставити другу від супротивникам, як варіант. Щоб мало не було. Так, а чого всі стоїте? То що вас будувати, а будувати? Бачимо, наш союзник мінімальненько так замурувався. І давайте поставимо ще стіночку звідси згори. Щоб вже гору повністю перекрити, навіть якщо її супротивник захопить, щоб ще була стіна нас відділяла від нього. І давайте хатинки. У нас вже ліміт населення підпирає. Так, підкову ми візьмемо. Якраз на етапі закінчення миру. Ну, що поробиш. Але ми не взяли жодної швидкострільності. Так, у нас союзник Франція. Ну, маємо на нього надії, хоча б якісь. Так, ми йдемо з червоним плюс-мінус однаково. І давайте зразу закладемо кам'яну стіну. І ось тут закладемо ще один паркан яценюка. Стін, як показує практика, мало не буває. Ну, тут нам треба було також закласти стіну. Ну, щось ми трошки запізно це питання вирішили, на жаль. Давайте покращимо харчі, бо ж ми їх не купляли постійно. І трошки будемо продавати. Усе лишнє буквально. Артилерія в нас потрошки робиться. Як диво, уже стільки часу минуло, ніхто на нікого не нападає. Ну, це не може, скажімо так, не радувати. Так, ви давайте на кам'яну стіну. Я б казав пробувати закласти. Ага, тут, напевно, і не вийде так закласти. Наче робимо ось так. Ставимо, навіть ще знистимо більше. І перекладаємо дерев'яну стінку так, щоб вона не мішала ставити кам'яну. І давайте якось от так будемо ставити. Просто і лінійно. Давайте ми ще трошки рандаширів запустимо. Бачимо, тут війська чекають. Не знаю чого, але чекають. А нам би трошки швидкострільниці взяти, би дуже-дуже сильно пасувало.
Так, ми ще навіть не то, що продали, на жаль. Ну, хоча б одну швидкострільність, і бачимо вже гості у нас на мості. Так що будемо підтягувати свої війська також. У нас безліч піхоти, так як у нас три казарми. І в нас знову ліміт хатинок, щоб їм добре було. Так, один з наших союзників відкрив карту. І бачимо, що робиться. У них фіолетовий, скажімо так, слабе звіно. А в нас ще поки невідомо. Дивіться, він мені хоче вибити стінку. Ну так ще рановато, шановний, бити мені стінку. І поки що ми тут поставимо кам'яну. Ну вже радує те, що ми хоча б не в самому кутику. Так, давайте ми артилерію до переднього краю. Усю, що можна. І будемо зараз трошки настрелювати по його піхоті. Так, і бачимо вже по наших стінах вже прильоти є. І бачимо, перс пішов в атаку, і його зупиняють два наших союзника. Добре, що помаранчевий вийшов допомагати зеленому. Це ти зробив дуже-дуже добре. Так, афнемо ще силу пострілу. Куди без цього? Так, і тут, на жаль, дуже довго будують наші стіну. Ну, головне, що ми цю гору закрили. І давайте будемо трошки настрелювати по його піхоті. Тим більше нам має, по ідеї, гарно сипатись. А він хай поки нам вибиває стіну. Нас таке, в принципі, влаштовує. Так, я не розумію маневра помаранчевого. Як він і що, і куди він гонить. Але бачимо, що перезабіг нашому зеленому союзнику в тил. Так що, швидше за все, в нього нація вже є. Ну, принаймні, я так думаю. І бачимо, тут нас ці чоловіки ганяють. Ну що, ми вас також знестимо, бо вас можуть захопити. І давайте, шановні, на стіну. Щоб потім у нас не було рейдиків. Давайте ці чоловіки ми сюди підженемо також. І дивіться, він пробує нас в гості прийти. Ну, якщо хочеш так дуже йти в гості, я тобі не позавідую. Ну, давайте її впустимо також. Що йдемо в нього в атаку. А він хай думає. І давайте зразу артилерія. Артилерія має працювати без перестанку. І бажано по їхній, боже, називається, кавалерії, піхоті стрілецьким. Так, наш союзник, надіюсь, тут дожене їх. Тому давайте беремо, мабуть, все-таки всіх. Ну і нас тут доволі трошки сильненько покримсали. Нас рятує те, що у нас дуже багато мушкетерів є. Нас ще 300 мушкетерів лишилося. Хоч у нас вже і драгунів перекримсало. І наш союзник, дякуючи йому, спас нашу, скажімо так, стінку цінюка. Через що у нас ці чоловіки пішли в атаку. Тільки не впевнений, що всі пішли. Так, всі пішли, значить просто долітають. Так, і в принципі ворожу армію ми трошки перебили. І нам треба від наших союзників трошки відволікти військам. Щоб воно прийшло до нас в гості. Так, червоний, бачимо, почав потрошки перешиковуватися. Ну, зараз його драгонів гарно ці чоловіки переріжуть. Так, давайте ми ще попрокачуємо. Не знаю що, але щось треба. З каменем трошки проблема. Як-не-як. І тут, бачимо, нам знесли. Та що, вам добре було. Так, тут чустину домруйте. І давайте з... А, стоп. Стоп. Давайте всі шуйте на камінь. І поставимо ще тут видобуток каменю, куяк без цього. Апнемо трошки харчі. Так, наші всі чоловіки полетіли буквально доволі швиденько, навіть задалеко. І давайте ближче сюди. Можеш навіть з чоловіком одним захопимо націю. Дивіться, він зриває шахти. Та зривай. Ну, мінус одне золото, це вже добре. Давайте, що перше, ага. Бачимо, не дає нам захопити він націю. І що хоч робимо.
Дивіться, ще й тут підриває. Ну ти у нас молодець, що я тобі скажу. Позривав майже сам усі шахти. Так, тим часом наш помаранчевий трошки пробує продавити. Бачимо, фіолетовий навіть не побудував стіни. І ми мінуснули Австрії мінус одну казарму. Ну це трошки дороговато. Це є 9 тисяч золотом. І дивіться, він зараз буде нас атакувати чи не буде? Ні, він відступив. Але ми йдемо в атаку. Шкода, що зелений не допомагає помаранчевому. Тоді це був би набагато кращий ефект. На дуже-дуже сильно. Так, у нас багато полягло війська буквально на картечі. Шлях би його трапив. Там тих пушок буквально ціле нічого в загальному. Так, нас вже підвиснуло чуть-чуть, але нічого страшного. Головне, щоб вижила наша артилерія. Якщо вона виживе, то ми це все переб'ємо. Також приймемо на картеч, як нас прийняли. І тепер давайте будемо захоплювати його пушки. Куди без цього. Давайте поставимо ще четвертю стайню. Тут апнемо камінь, бо каменю нам треба, як показує практика. І треба дуже багато. І, на жаль, армію помаранчевого в нас розбили. Так, і будемо зараз відстрелювати усе, що можна. Є мінус дип, наш нього закінчується зараз рундаширем. Бачу, в нього пішла нестача ресурсів, почав ставити шахти швиденько. Навіть дуже-дуже швиденько. Так, і ми заходимо, в принципі, на його базу. Бачимо, переспосилає вже війська сюди. Так що це частково має допомогти нашому союзнику. Ну, ми так доволі непогано його військову інфраструктуру нищимо. Так, усі три казарми ми йому спалили. І в нього щось лишили три стайні. Ну, казарми, я думаю, що він відставив, і він нам перезайшов супротивник нам в тил. Ну і нам треба якось трошки відстрілюватися. Так, і нація є. Так що маємо вже невеличкий шанс на перемогу. Так, давайте всі сюди. Бачимо і фіолетовий, і цей прибіг сюди. І зараз щось наш зелений тупить. Бачимо, нашого помаранчевого б'ють, а він там збоку сидить курить. Але не пішов допомагати. Молодець, молодець. Молодець. Так, ну і давайте будемо якось заходити в гості. Бачимо, тим часом вже наш червоний відбудував дві казарми. Ну, що доволі печальненько. Так, давайте ви сюди. Навіть вас, напевно, знищимо. Щоб не мішало будувати стіну, нам треба завершити кам'яну кладку. Тоді вже можна буде щось робити. Але бачимо, пішов перш нас контратакувати. Тим, що нас там війська лишилося майже нічого. І будемо зараз старатися максимально це військо прорядити його. Наші союзники, на щастя, відбилися. Але бачимо, у нас тут справи явно погані, треба артилерію списати. Ну, дві пушки ми втратили, але нічого страшного в цьому немає. Так, давайте всі дружно виходимо. І будемо розвивати Міше Австрію. Нам потрібні війська. Вас там зараз двоє є. Ви можете хтось один прислати. Хоча б трошки війська, тим більше, що вже Франція прийшла в століття. А нам трошки треба підторгувати, щоб перейти в століття. Ну нічого страшного. Так, тут все є. І давайте Австрію по максималках будемо зараз витягувати. І давайте це все хай будують. І будемо ми робити драгонів 18-го. Як-не-як, це є сила. І давайте ближче підтягувати війська. Бачимо, червоний закладає кам'яні стіни. Що є не дуже хорошим, скажімо так. І давайте поставимо казарму 18 століття. Так, місті стін ми взяли. І давайте за Австрію будемо ставити ще військові споруди. Так, кавалерія є. Зразу поможемо побудувати. І зразу на камінь всі сюди. Бачимо, перс посилає уже підмогу червоному знову.
А наші союзники щось не спішать контратакувати. Значить, треба їм зробити якийсь такий невеличкий поштовх. Давайте йдемо вперед. У нас доволі небагато військам, і треба якось трошки буде його відтягувати. І поставимо башеньки спереду, щоб зустрічали гостей. І не тільки. Так, а де наша вся артилерія? Ляха-муха, ми артилерію не підвели. І нас тут зараз перестріляють, плюс там ще йдуть драгони персам. Так що давайте, дружно, напевно, назад будемо відступати. Дружненько назад. Ну, бачимо, наші ніби прожали його. Ну, перс, на жаль, лишився. У нас там буквально рівні сили. Так, і ще фіолети посилають допомогу. Ну, тут же би щось пасувало моїм союзникам трошки зрушити з місця. Давайте сюди, і треба глянути, що у нас артилерія робить. Ну, і тут поставимо браму трошки ближче, а цю давайте закриємо. Так, і давайте ми запустимо за Австрію, я б казав, навіть не рандаширів, а стрільців. Вже рандашири свої віджили, так би мовити. Так, нам би давайте ще одну стайню за Австрію. За Австрію треба академію, як-не-як. Так, міцність треба, і нам ще пасувало взяти другу швидкострільність, навіть дуже і дуже. А ще краще нам пасувало би попрокачувати трошки шахти. Бачимо, приток ресурсів у нас доволі сильно впав. Нас цікавить вугілля, залізо також. І по можливості, якщо є ще золото. Давайте ще візьмемо швидкість будівництва, щоб швиденько поставили казарму 18 століття. Позакидаємо усіх, що можна і не можна, в шахту. І ставимо зразу другу казарму 18 століття. А також диб за Австрію і другу казарму за Австрію. Ну і плюс одна стайня. Ну і артипошки. Так, і тепер нам будемо наймати, навіть може не піку, а волонтера, якщо не помиляюся. І давайте ще трошки підторгуємо ресурсами і качнемо золотом. Бачимо, тепер уже зелений пішов сам в атаку. Ну, це щось доволі важкувато. Вам треба йти в атаку разом, а не по черзі, бо всі ваші армії, що йдете по черзі, буквально будуть падати як мухи. Так, червоний вирішив відступити. Ну і тут бачимо вже і Данія, і Португалія. Так що фіолетові має дві нації, це трошки нам ускладнює процес, навіть доволі сильно. Так, вас достатньо вже буде. Тут ми будемо робити драгонів. Це ще все будується, нам бракує золота. Давайте ще закинемо ті шахти, які ми прокачали. Все, дві казарми 18 у нас працюють на стрільців. Ну, бачимо, у них не дуже так багато війська є. Але наш зелений грає через полки. Ну, це свої плюси і мінуси. Так, що у нас тут? Нам треба покращити наші ардепошки, щоб у нас артилерія швидше виходила. Ну і шахти в ідеалі також покращувати. Давайте ми трошки продамо лишнього. Ви сюди, дружно. І давайте ще качнемо золотом. Бо як-не-як, ресурси – це святе. І той, хто першим нормально покачав економіку, може робити дуже страшні речі. Так, давайте ви всі дружно сюди. Тут ми прокачуємо своїх юнітів. І давайте будемо ще підторговувати. Так, драгонів ми взяли. Стоп, сила пострілу. Нам би бажано взяти ще швидкострільність скачнути. Поки маємо таку невеличку можливість. Так, це ми продали, це ми продали. Можна ще камінь на золотом. І будемо мати ми другу швидкострільність. Нам її точно потрібно. І давайте ще качати наших драгонів, щоб вони не пішли голі босів в атаку. Стоп, нас мало заліза, тому качаємо перше своїх рідних стрільців, а вже і потім піде інша нація. Бачимо, фіолетовий грає і через мушкета, і через піку.
Ну, ми трошки інакше будемо грати. Так, що у нас тут? 28. Ну, все-таки драгун 18 століття куди кращий. Давайте хоча б подивимося, що у нас тут. Тут ми вже взяли цю силу пострілу, так що беремо за Австрію також. Плюс 25%, і я б казав, що трошки прокачати нам в ідеалі би швидкострільність. Навіть за ту ж саму Австрію. Давайте трошки дерево продамо. І тепер візьмемо хоча б першу швидкострільність, потім з часом візьмемо другу. Ну, ніби тут ми вже все, що можна, покращили. Так, скажімо так, оптимально. І давайте ще поставимо башенки трошки з другого боку, по можливості, якщо є можливість така. І решта всіх на дерево. Нема чого шаритися, в нас так і так не особо є на цей час. І давайте ще хатинок поставимо запасом. Так, нам за Австрію бракує собора. Як вже переходимо, тут вже переходимо повністю за всі можливі нації. І нам бракує чуть-чуть золотом. В принципі, взяти можна силу пострілу, але ми беремо живучість нашої артилерії. Так, я думаю, нам цього достатньо буде. Бачимо, тут так уже переходили століття. І нам треба докупити трошечки заліза. Так, все, за Австрію століття є. Качаємо трошки тут швидкострільності, як-не-як. Тут бачимо також військо, невеличка фортеця. Франція також ставить фортецю. А тут дві нації. І саме більш я вважаю суперник це є перс. Ну і червоний, само собою. Так, нам треба 4000 золота, щоб поставити ще казарму за Австрію. І ми її таки поставимо. За Австрію і ще поставимо стайню за Австрію четвертю. Драгунів, як кажуть, мало не буває. У нас трошки проблеми з полями, хоча вони і прокачані, але бачимо все одно. Також давайте на дерево, того забагато є. Також одну ардепошку. Все, тут ніби гуд. Я думаю, що можна робити вилазку. Ну і силу пострілу також візьмемо ще одну. У нас тут дві не взяті. І в нас трошечки проблеми зі золотом. Хоч на вже працівників ніби достатньо, але бачимо все одно мало. На два дипа і не тільки. Тут ми взяли, це ми прокачали. І давайте ще поставимо хатинки. Бачимо, їх все мало і мало. Тут ми апнули. Це в нас є. Також драгуни 18-го. Як-не-як, куди без них. Так, апнемо другу швидкострільність. Вам трошки захисту. І нам ще пасувало взяти би за Австрію швидкість будівництва. Ну, давайте тепер будемо підходити ближче. Бачимо, там перс знову виходить. І давайте будемо трошки підшиковувати штучно свої війська. Ну, бачимо 400 волонтерів, 400 мушкетерів за Португалію. 200 драгунів португальських. І ще невідомо скільки 17-го і не скільки 18-го за Австрію. Бачимо, фіолетовий перс робить одну потужну армію, а наші, на жаль, дві. Трошки будемо зараз артилерію проріджувати. Бачимо, що випустив він буквально по нам гаубиці, деякі ми їх, з них перебили і постараємося максимально війська вбити. Нас в першу чергу цікавлять драгуни. І давайте тепер, в принципі, у нас першими підуть рундашири. Так що давайте всі дружно в атаку. І хай вони це все перемістять. Містять це все як тільки можна і не можна. Так, що якась тут невеличка допомога від перса поступає.
Так, і в нас 21 пушка. Бачимо, там ще пік йде, доволі так немало. Навіть дуже-дуже немало. Так, ми тут візьмемо лікування і тут візьмемо піку за Австрію. Так, що в нас по рундаширах? Ще рундашири нас тримаються. Ну і бачимо, по нам тут теж так непогано прилітає, на жаль. У нас таке доволі велике скупчення кавалерії зробилося в тилу. А в них напередку, а в них вже піка лягла. Ну, в принципі, ми цю армію маємо продавити по-любому. Плюс бачимо, він там наставив доволі багато башень. І будемо зараз ми це все протягати. Так, багато наших стрільців вижило, особливо піхоти. Давайте вперед. Артилерія також хай підтягується. І треба трошки підкупити нам заліза, бо бачимо, справи наші погані. Стараємося контролювати, щоб у нас порох не падав до нуля. Ну, 5 башень на проході, доволі таки нормально косять нас. Бачу, він також перейшов століття, побудував дві казарми 18 століття. Ну, ми будемо зараз просуватися і бачимо, вже фіолетовий суне допомогу. І наш союзник помаранчевий, бачимо, тисне їх, обох. Супер, наче у нас був слабим, скажімо так, самим. Наскільки я розумію, це у нас був зелений. А в них фіолетовий. Ну, в принципі, баланс сили, я вважаю, нормальний. Що по цьому, що по цьому. Так, ну і бачимо, фіолет підсилає потрошка війська. І от біжить ціла армада драгунів. Драгнів, а гусарів, вибачаюся. Ну, чомусь він ще вирішив позривати трошки шахти. Тут бачимо, ще військо суне. Ну, в принципі, наші вже мають точно подавити їхній центр. Так, ми навіть не будемо зупинятися на тому всьому. Просто постараємося перешикуватися якнайшвидше. Ну і ці башеньки нам би дуже сильно пасувало би. Знистити всі будівлі можна і ливі, і неможливі. Ну, одну шахту ми захопили золоту. І бачимо, у нас тут ще такий доволі непоганий суне резерв. Так, трошки ми по хаткам влупили, попадало більше, ніж від самої артилерії. І нам тут драгуни доволі... не драгуни, а пікінери доволі так нас непогано рвуть. Давайте підійдемо їх ближче до нашої артилерії. Так, доволі сильно нас покусили. Так, ну і артилерія буквально впритул має би розстріляти цих пікетнерів, що вона і зробила. І тепер давайте по данських мушкетерах насипаємо всім, чим маємо. Так, ніби це перемололи. Та вже наші союзники мали би вже за їхню базу би зайняти точно, хоча б якусь одну. Бачимо, тут ще побігли драгуни. Перса в нас в гості. Нас багато, у нас більшість військ зараз в дорозі, тому ми ворожу базу буквально спалюємо. Принаймні, що можна спалити. Ну і бачимо, у нас трошки великі втрати, на жаль. Тому треба сюди послати буде, мабуть, гренадерів. І хай це потрошки будуть спалювати все. Так, гренадери пішли. Я думаю, нам вже селян достатньо, навіть забагато може бути вже. І ставимо, давайте, ще одну казарму 18-го. Тут ніби все добре, і за Австрію також можна. І давайте будемо цих драгунів трошки відстрелювати. Бачимо, так непогано артилерія настріляла, перший залп дало. Так, і сюди ще лізе фіолетовий. До повного щастя і нещастя. Ще й пікою. Щоб йому добре з тою пікою було. Ну, в принципі, у нас же помаранчевий зайшов до фіолетового буквально впритик. Ця трошка радує. Ну, бачимо, що трошка небагато піки прийшло в гості. Яку ми постараємося перестріляти якнайшвидше. Ну і червоний, бачимо, на базі вже почав відживати, бо побудувався вперше в тилу.
Ну що ж, бачимо, вже навіть війська почав виробляти, так що давайте сюди, шановні. Багато ще роботи, не початий край. Так, і у нас тут знову якась невеличка армія. Навіть не армія, це якийсь маленький загін драгонів сунем. Так, наш союзник буквально зайняв базу фіолетового. Він також грав через піку. Щоб тобі добре було на такому пізньому етапі. Давайте ми цих перестріляємо і будемо просуватися до тилу. Саме перса, у нас багато артилерії, і ми, по ідеї, мали би доволі швиденько зносити військові будівлі. Ось такі як казарми, і ми бачимо, що в нього також дві нації, а може і більше. Ну, дві точно є. Давайте всі дружно сюди. Будемо це все підстрелювати, все, що можна. І нам тут як-не-як потрібно буде вибивати. Ага, вже не треба, вже здалися супротивники. Ну, доволі така серйозна каточка получилася. Так, в нього було дві нації, Португалія була. Ну, ми йому Португалії точно не давали, значить вони захопили Португалію в нашого союзника. Так, в нашого союзника Португалія, і його були рейдили. Тут бачимо Франція, фортеця. Ну і тут наша фортечка, як-не-як. Давайте ми ще глянемо статистику. А статистика у нас така кривенька, доволі сильно, графік балів також. Ну і в кінці наш помаранчевий союзник, бачимо, саме більше балів взяв. Молодець. Дивимося, що вони клепали. Ну, драгонів, це зрозуміло, рундаширів також. Ну, гармат і гаубиць також непогано. Давайте глянемо в себе, що ми робили. Піка, мушкетери, драгони. Рундашири, гренадери. Ви нічого собі міг встигли зробити їх. Я ще дивився, що золото впало сильно. Ну, непогано клепали. Ну і гармат. Він, напевно, більше захопили. Так, перс. Ну, в перса бачимо також. Особливо мушкетерів. Мушкетери, капелани, драгони. Рундашири. Ну і гармат. Що? Сто з чим то гармат? Ну, бачимо, вояка добрий. Так, фіолетовий. Ну що, піка, мушкетери, ну слабенько. Гармати. Ну, хоча б артилерію робив, це вже добре, на мою думку. Тепер наш помаранчевий також. Спікінери. Єгрі. Ну, бачимо, Єгрі так непогано вклипав. Драгонів 18-го також. Тим, що там Франція штенько виходять. Ну і наш третій союзник. Ну, рундашири і мушкетери в основному. Тож, усім, шановні.